Ворогові міцними штурмами і артилерії вдалося посунутися в районі Авдіївки, нав'язавши нам міські бої. Наскільки небезпечно для наших військ ці міські бої, бої в забудовах? І я маю сказати, що ви знаєте, не тільки безпосередньо м'ясними штурмами, а характерною ознакою, на відміну від штурмів Бахмуту, які були минулого року, є те, що ворог застосовує активніше свою важку техніку, зокрема, і авіацію постійно так само. На те, що додалося FPV великій кількості дрони, чого не було. Тобто це є ознака, вони так само втрачають великі кількості свою техніку. Що стосується боїв в забудові, вони, звичайно, містять свої ризики. Точніше, того, що залишилось від забудови. Безумовно, що це важко утримувати, але наші сили, в принципі, продовжують це робити. Крім того, підрозділи, які в нас є, вони проходили навчання для того, щоб протидіяти якраз в об'єктах міської забудови. Але, знову ж таки, в поєднанні в комплексі заходів, що ворог використовує активно авіацію, намагається, і дрони, тощо, звичайно, що це буде робити складно. Ну, але наш контингент тримається наразі. Тобто, видно, що ворог несе значні втрати. Зараз, от треба просто зрозуміти, такий період – це зараз пік. От зараз вони кидають все, що вони можуть. Все, що змогли, це зараз оцих півтора місяці до середини березня, до виборів Путіна, вони будуть найскладніші. Але вони будуть в цій наступальній активності, уже поточній, станом зимового наступу, вони будуть уже фінальні. Ну, тобто далі вже все, воно не зможе рухатися за такою траєкторією, цей наступ піде на спад. Це, до речі, математичні розрахунки. Росія наступає в середньому 5 місяців. Якщо подивимося, 22-й рік, почалося все з лютого. Пам'ятаєте, десь на липень пішов на спад, бої за Сєвєродонецьк, Лисичанськ. 23-й рік, ми подивимося, так само пішла активність. На квітень пішов спад наступальних дій ворога. Ну, тоді вже він був, ці наступальні дії були, ну, вже не з тим тиском. І зараз так само. Але зараз вони це розуміють і кидають все, тому що їм конче необхідно. Взагалі план максимум – це вся Донецька область. Він нікуди не зник. І в тому числі і рух через Харківщину, на північ, на Лиман. І тут Авдіївка. Тобто у них це план максимум. Но план мінімум – це Авдіївка.